В логістичному центрі допомоги бійцям АТО, що на вулиці Збаразька, 16, готують до відправлення черговий вантаж. Днями частину зібраного повезли бусом, що не вмістилося, допаковують, аби надіслати вже поштою. Кажуть, передали бійцям домашні вареники, м'ясні наїдки, випічку і навіть кутю. Кутя, що тільки лишилося змішати. Все вже готово, вакуумоване, мед окремо, мак окремо, родзинки окремо, цукор окремо, тільки змішати і мають хлопці святкову вечерю. Ліпили ми вареники, перший раз завезли, після того почали знову просити, і ми вже цей раз більш масово так зібралися жінки тут в Галичанці, в Тернополі, і там ліпили вареники. Наліпили, ну, все як був знизу, коротше, був заставлений варениками. Просять домашню, ну, домашня їжа, знаєте, приємно там сидіти, їхати їсти якісь каші, макарони, а тут привезли вам вареники, голубці. Волонтери кажуть, тернополяни тепер допомагають бійцям все менше. Аби зібрати на їхні потреби кошти, благодійники вигадують різні акції. Нещодавно влаштували аукціон, де лотами були самі волонтери логістичного центру. За виручені кошти придбали бензопили. Хлопці стоять на блокпостах, дзвонять, кажуть, ну, якщо можна нам бензопилу, то що сокирою рубати чи там, допустимо, просто ламати дерево, то майже неможливо. А вогонь потрібно зараз холодно, потрібно підтримувати постійно, тому що є хлопці, які навіть сплять в палатках. І через то ми вирішили, що на ці виручні кошти, там було щось 13 тисяч, ми все закупимо бензопили. На питання, чого не вистачає на передовій, волонтер каже, в зимовий період завжди актуальні теплі речі та взуття, а також ліки протизастудні та противірусні. Бірці теплі, шапки, рукави, ну, все й теплий одяг. Ковдри, подушки от зараз відправляємо ще вслід нашій машині. Просто купити можна флісові кофти, наприклад. Ми самі їх закупляємо, можемо навіть деколи на гуманітарці, можемо нові, як коли виходять. І рукавиці отакі флісові, вони є недорогі, але що їх може закупити кожен людина. Теплі шкарпетки. Не йде мова про термобілизну, а про просту теплу білизну під низ, яку вдягають під форму. Підкладки під форму теж можна купити, ну, на ринку легко. Незмінно приносити допомогу можна в логістичний центр допомоги бійцям АТО, що на вулиці Збаразька, 16.